І всім привіт, друзі! З вами є GoosterSide, і сьогодні, друзі, ми разом з вами будемо перший раз грати в Mortal Kombat 9. І тому, друзі, перед початком відео не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. А так, друзі, сьогодні ми разом з вами, як я сказав, будемо перший раз грати в Mortal Kombat 9. Спочатку озираємо башню, а потім ми десь режим історії попробуємо. Тому погнали. Ну і наш перший персонаж, за кого ми протестуємо, це буде Скорпіон. Ну якби я ще й не грав, тому давайте новичок спершу. І нашим першим ворогом буде Кабал. Ну добре. Якщо що, друзі, я зараз граю на своєму ПК. Тому погнали. Ну, нормально, я лише поки що перший раз граю, це якби вже нормально. Ну що, Скорпіоне, підведи мене. Сюда. Ну і другий персонаж, за якого ми пограємо, це буде Лю Канг. Тому так будемо грати по черзі. І нашим першим ворогом буде Джейд. Ну, нормально. Так, давай, Лю Канг. Давай, бий. Ну і нашим третім персонажем буде Кунг Лао. Тому погнали. Ну і нашим першим ворогом буде Рейн. І погнали.
Блин, а які ще інші комбо робити? Я нажимаю все підряд, а тут лише максимум він лише цією своєю шляпою ріже. І все. О! Ну вже хоч щось. Ну, нормально, виграли. Другий раунд. Бій. Давай, кумлауди, підведи мене. Сюда! Хорош. Давай, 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 давай. Хва. Вот так. Ну і нашим четвертим персонажем буде Саб-Зіро. Тому зараз подивимось, хто попадеться. І це буде Джекс. Ясно. Саб-Зіро проти Джекс. Погнали. О. О, прикольно. А мені Саб-Зіро поки що саме найбільше подобається. Чесно. Давай, давай, давай. Красавчик. Готово. Чиста перемога. Ну і другий раунд. Так, давай, давай, Саб-Зіро, я в тебе вірю. Ти зараз все поки що саме найкращий. Та ти що, здурів чи що? Хоп, хоп, і гава. Сюда. Нашим п'ятим персонажем буде Сіндел. Ну і нашим першим ворогом буде Ермак. І почали! Ну, Сіндел поки що нормально. Сюда. Давай, Сіндел. Давай, давай. Не підведи мене. Єс. Готово. Другий раунд. Бій. Сюда. Готово. Нашим шостим персонажем стане Ермак. Погнали.
першим ворогом у нас буде Фредді Крюгер. Ну що, Ермак, готовий? Це вже буде трохи більш цікавіше. Ну що, Фредді Крюгер? Готовий? Получити. Давай, Ермак. Зараз ми знищимо цього Фредді Крюгера. І більше не буде фільму «Кошмар на вулиці В'яз». Давай. Красавчик. Красавчик, Ермак. Ермак досить таки непоганий. Сюда. Нашим сьомим персонажем стане рептайл. Рептилі. Ну і нашим першим ворогом буде Рейден. Давай, рептилія, не підведи мене. Давай, рептилія. Оп. Зараз ми переможемо цього Рейдена. Нашим восьмим персонажем буде Кітана. І нашим першим ворогом буде Кабал.
Ну і поки, друзі, ми разом з вами тут призупинимось, тому це було перший раз, як я граю в Mortal Kombat, і мені поки що сподобалось, а особливо мені поки що геймплей найбільше сподобався за Sub-Zero. І тому скоро вже буде друга гра, і там ми далі продовжимо грати за персонажів там. Ну а так, друзі, не забувайте ставити лайк, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. А так, друзі, ми з вами побачимось в нових відео, і тому поки що всім бувайте!